Всім-всім привіт друзі! З вами я, Діамант, і сьогодні я побудував собі невеличкий бізнес. Так, подивіться, це ось така кафечка. Поки що тут ніхто не сидить. Ось ми заходимо. Подивіться, яка тут кухня. І сьогодні я буду робити тут бургер сендвічі і так далі. Коротше, зараз ви побачите. Але для початку побігли до мого будиночку. Давайте зараз я візьму тут деякі речі для декору. І ходімо, друзі. Прибираємо ось цю травичку. Все, молодці, друзі. Ну і тепер дивіться, ми беремо і ставимо ось ці стільці ось таким чином. Так, стопешечка, ви взагалі пам'ятайте правило на моєму каналі. Якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Так, друзі, це дуже легко. І в принципі ми перевіримо скільки українців на моєму каналі. Тому якщо ви вважаєте себе українцем, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Приблизно ось так в мене вийшло. Беремо, ставимо столи, друзі. Ну і на кожен стіл тепер, звичайно, ставимо горщик. Після цього розставляємо ось ці кактуси. Сподіваюсь, це хоча б буде якось, знаєте, ну привабливіше. І знаєте, мені дійсно подобається. Напишіть в коментарі, як вам мій бізнес. Я думаю, що він буде процвітати. І Я зароблю багато-багато грошей. Ходімо тепер на кухню і будемо чекати перших людей. Або селянів. Діамант, я хочу їсти. Зрозуміло, зараз все буде. Так, друзі, беремо ось тут. Давайте зробимо йому супер-пупер мега сендвіч. Ми беремо для початку, давайте візьмемо все в інвентар. Тепер на дошку ставимо хліб. Після цього давайте томати, сирочок, ось ця листва і тепер, звичайно, хліб. Забираємо це все ось, дякую, Діамант. Ні-ні ні, це звичайно добре, але де гроші. Давай мені, звичайно, ну, не знаю, ну, ну 5 доларів, я думаю, в тебе буде за це. І що, я тільки 4 можу заплатити. Добре, добре, давай 4. О, дякую за гроші і до речі, він вже пішов. Так, а ти селян, що будеш? А що в тебе є? Я можу зробити все ще завгодно, головне, ще був хліб, сир і так далі. Ну добре, зроби мені щось таке, цікаве, цікаве. Добре, зараз все буде. Так, друзі, він захотів щось цікаве. Давайте беремо. В мене є одна ідея. Ми... Давайте, дивіться, друзі, що я придумав. Я зараз візьму всього потрошки. І дивіться, ставимо хліб. Після цього траву. Давайте сир, томат, бекон, м'ясо. Знову хліб. Давайте знову так само робимо. Так, друзі, тут ще м'ясо. Ось таким чином. Давайте, друзі, так ставимо нічого собі, Я думаю, що це буде смішно. Так, давайте, Я не знаю, як він це буде їсти, але, друзі, подивіться на це. Все. Давайте будемо йому віддавати, так? Ану, давайте забираємо. Ось це тобі. Давай з тебе. Упс, вибаче, де воно? Куди воно подіва? Що? Ну добре, ось. Тримай це тобі. Нічого собі. А я за це навіть 30 доларів готовий заплатити. О, це гроші, давай, звичайно. Ха-ха, навіть трішки більше вийшло. Окей, велике дякую. До зустрічі. Приходь ще. Так, друзі, перший прибуток, давайте, 43 долари. В мене нічого на собі. Добре, давайте закидаємо усі всі предмети назад. Так, і знаєте, більше ніхто не приходить. Дуже дивно. Добре, напевно, напевно, треба піти попрацювати у банку, друзі, точно. Так, у нас же банк Відкрився, зараз почекайте, хай це все ще тут буде, а я пішов на перерву так сказати. От як черга збереться, тоді й прийду. Так, друзі, залітаємо ось банк. Давайте відкриваємо так. О, селян, селян, що ти хочеш, що сталося? Мене звати Василь Валентинович. Я брав у вас кредит, тому я хочу його повернути. Добре, тоді зараз я проб'ю інформацію по вас. А ну, секундочку, так. О, ага, все знайшов, ви. Повинні зараз нам принести 6 стаків доларів. Так, так, це вірно, тримайте. Ого, нічого собі. Ну, так, ви повернули усю суму, так, все зараховано. Давайте я це буду відмічати у своєму ноутбуці, все, можете йти. Так, друзі, поки він пішов, ми спускаємось сюди, відкриваємо скриню, бо тільки я знаю пароль. І давайте кладемо оцюди наші грошики. Так, і залишу собі, напевно, давайте. ну, 32 долари, думаю, ну можна, можна забрати. І підіймаємося. Ого, так, знову ви. В якому це сенсі? Ну як це? Ви ж, Василь Валентинович? Ні, ні, я Олександр Олександрович. О, добре, добре, бо ви на одне обличчя, якщо чесно кажучи, добре. Нічого страшного. Коротше, давайте. А що вам, кредит виписати? Так, я хотів би взяти кредит на суму 10 стаків доларів. Добре, зараз це буде. Боже, знову спускатися. Так, друзі, давайте забираємо... Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це підіймаємось. Тримайте. Так, я всі гроші віддав вам, забирайте. І щоб повернули нам через місяць. Або ми ми зробимо таке, що ви більше ніколи не побачите гроші у своєму житті. Ви як розмовляєте у банку? Та ладно, я шуткую, все нормально. Головне поверніть гроші. Окей, я пішов. Так, друзі, поки він пішов, в мене є одна ідея. Знаєте що? Що, поки в мене бізнеса такі собі, бо я за весь цей час заробив зовсім мало, тут трошки більше, ніж а, більше стаку. Коротше, таке, таке, треба щось нове думати. Точно, давайте станемо кур'єром. Друзі, будемо готувати, їжу і якраз таки приходити на всякі завдання. Ну для цього треба зробити повідомлення по всьому інтернеті. Так, давайте ходімо до мого будиночку. Зараз я в ноутбуці в комп'ютері. Тут все зроблю. Так, сідаємо. Так, ага, все зробив, об'яву все. Друзі, тепер точно можна замовляти. Я вже номер телефону вписав. Все, зараз будуть дзвонити і замовлювати. Друзі. Друзі, перше замовлення. Так, давайте беремо ось цей хліб. Так, дуже, сказали б, дуже багато сиру. Так, тепер ось це бекон. Так, все друзі, робимо. Давайте треба дуже багато сиру. Ставимо цю булку. Тепер зверху. Так, помідор, потім сир, помідор, сир, бекон, бекон, бекон. Помідор і багато сиру. Давайте, друзі, дуже багато сказали. І зачиняємо. Подивіться, що це таке вийшло. Так, забираємо. І треба віднести. Все ж таки, я кур'єр, як ніяк. Виходимо. Так, і ходімо. О! Так, ні, це не той селян. Почекайте, почекайте, друзі. Треба Ага, все, знайшов, знайшов вас. Так, е, ви куди? Коротше, дивіться, це сеніч для вас, а з вас 6 доларів. Добре, зараз віддам Так, друзі, перші гроші є. Ходімо знову ж таки. Так, давайте, давайте, давайте. Бо знову прийшло замовлення, так, друзі. А то. Ти... Що? Я такого ще не бачив. Так, почекайте, друзі. Сказали приготувати якийсь то бутерброд, щоб було дуже багато м'яса. Так, треба взяти якраз таки е, саме хліб для бутербродів. Тепер дивіться, е, саме помидор, так ось це е, сир. Е, тепер після цього дуже багато м'яса. Так, і зверху сирок. Все, я думаю, що цього буде достатньо. Так, забираємо. опа -на та друзі. І тепер у доставочку. Тільки почекайте, я телефон забув, але здається, десь на цій вулиці а, повинен бути. Ого, цей це, це, це будинок. Добрий день. А, слухайте, в мене замовлення сказали бутерброд, щоб багато м'яса було занести. Добре, заходьте. Але якщо бос буде скаже, то сьогодні кінець. О, ні, друзі, це, це напевно погана ідея. Добре, заходимо. Е, друзі, це що таке? Ви, ви що нагоїли селянам? Якщо хочеш, можу з тобою те саме зробити. Та ні-ні ні, ось! Взагалі тримайте все, ходімо, ходімо, друзі, швидше, швидше. Хо-хо-хо. Е, нарешті хоча б не побили мене. ой ой ой, -ой друзі. Це дуже погано. Ви бачили того селяна? І мені здається, він дійсно може знищити. Окей, в мене в мене немає ніякого плану. І це дуже погано. Так, друзі, треба дійсно щось придумати. Почекайте. Так, що я можу придумати? Що я можу придумати? Як мені їх знищити? Я не знаю, що мені робити. Давайте так, друзі, залітаємо у кузню. Може тут будуть якісь речі? Ні-ніяких. Добре, добре, тоді, друзі, зараз, секунду. Так, як я був кур'єром, зараз хтось ще буде. Так, беремо. Так, друзі, скільки в мене там доларів? Ага, майже, майже півторастак, добре, замовлюю. Так, замовлення пройшло, пише і сказали чекати біля дверей. Добре. І... О, друзі, друзі, прийшла, Прийшла посилка. ця, Так, давайте а, будемо йти. Так, блін, а у все вже, знаєте, ну не дуже. Так, давайте. Так, а я можу прицілитися, ні. Так, треба, напевно, якось обійти, бо це, напевно. Ой, -ой, -ой друзі, я такого ще не робив у своєму житті. але, Так, почекайте, треба дійсно бути обережненьким. Так, давайте обходимо. Так, але під вікном, щоб ніхто не бачив. Так, секунду, секунду, так, ану, пішли, пішли, звідси. Так, і ти теж пішов. Так, секунду, все, тепер. Пер, тепер цей бандит нікуди не вийде. Знаєте чому? Бо я стою біля дверей. Але є інша ідея, друзі. Так, беремо. Так, ґрунтик. Сюди ставимо. Так, давайте. Обереженько, ламаємо це скло. Сподіваюсь, він цього не бачить, ано пішов звідси. Е, друзі, так треба перезарядитися, Треба перезарядитися, він був у а ано пішов звідси. Фу, друзі, я його знищив селян. Селян, ти як? Ти як? Ти взагалі живий? З тобою все нормально? Е, друзі, він мені нічого не відповідає. Так. Давай ходімо скоріше, звідси. Се... так, селян, ти нічого не бачиш, зрозуміло. Так, ходімо, ходімо, блін, а це за це, це як це, це, це так? Що, що мені тепер робити? Так, це я буду вдома або взагалі ні. Я, я вийду з будинку свого. Ходімо, зараз спалю просто цей пістолет, щоб ніхто не побачив. Так, все, все, його немає. Ходімо. Ну, хоча б сендвіч з'їмо. Ой-ой-ой, ой, ой, -ой, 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 -ой так, треба новини почитати. Що, друзі? Я прочитав, що, що, що цей бандит знищив вже більше 30 селянів. Як добре, що я його знищив і знайшов. О, це такой, друзі. І мені здається, що я випадково взагалі зайшов у цей будинок, бо а, будинок номер 6 це взагалі он там. Ота я пішов, чомусь отой будинок. Чому це я зробив добре? Добре. Хоча б, хоча б я Я зробив добру справу, хоча з якоїсь сторони добру справу. Ні, ніхто не заслуговує на таку розправу. Але ж ви бачили, що він зробив селянам, це дуже погано. Такого не треба взагалі ніколи в житті робити. Ні як я, ні як бандит, взагалі не треба цим займатися. Якщо щось побачили, то одразу в поліцію дзвоніть, бо, знаєте, можуть бути такі проблеми, що будете виновними саме ви, а не бандит. Дійсно, краще дзвоніть у поліцію, якщо бачите щось таке, знаєте, дивне. Ну, а це відео було про те, як я був кур'єром за 1000 доларів в Майнкрафті. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!